Україну поділять на чотири карантинних зони в регіонах з червоної заборонять відвідувати торгові центри, закриють заклади освіти та припинять роботу громадського транспорту. В помаранчевій не працюватимуть відпочинкові комплекси та розважальні заклади. Свій прийом за плановим записом припинять лікарі, заборонять роботу дитячих таборів та обмежать публічні заходи. Жовта зона забороняє лише відвідування заходів, де перебувають люди з групи ризику захворювання COVID-19. в містах. Що потрапляє. Плять до зеленої обов'язковим залишиться носіння маски в закритих приміщеннях. Наразі достеменно невідомо, які міста до якої зони потраплять.